Ой, на этой полке наеблась. Распаковочка, пацаны. Тут тоже тяжело. Красотулечки. А. Ой, мои пусечки, смотри, какие гарные. Такие с раками листья. Оп. Ай, файненький. Це такі самі, як носки, блядь, хорвати, поняв? А на сні забито. Новенькі, нульці. А, клас. Зараз порішання. А є тіла полоса чи нема? Це італійський. Оп. Я перший. Ого.